Пора відпусток, сезон крадіжок. В поліції наголошують, краянам варто подбати про безпеку власного помешкання. Багато мешканців нашого краю залишають свої будинки на досить тривалий час, бо хтось на 2-3 дні, хтось на тиждень, і їхні помешкання залишаються без нагляду, що в свою чергу наражає їх на небезпеку скоєння крадіжок. Можна відслідковувати наявність, тривалий наявність або відсутність господаря в квартирі, тобто ввечері горить світло чи не горить. Також відслідковують по соціальним сітям. Відчинені вікна, ненадійні двері, навіть фотографії в соціальних мережах можуть привернути увагу злодія. Нерідко квартирні крадії вивчають графік робочого дня та статки своєї жертви та діють і на умання. Навідуючись у першу ліпшу квартиру, де не складний замок. Я живу в селі і надіюсь на сусіда. Ми живемо в маленькому будиночку за парканом. Є один пес невеличкий, так що якщо що, телефони син, є. Син, да, син колись, давно колись з фізикою там щось близько, і він відеокамеру поставив. Правда, ми не дивимося на ту камеру, ну, мабуть, злодію відкидає від нас, але молимося Богу. От це теж підходить. Нікуди не їду, колядувати нікуди, я з сім'єю відпочиваю і... У нас все нормально, вдома завжди є. На Новий рік ходили, включили світло, гірлянди, ялинка світила. Создали вид, що вдома. Однак увесь час проводити вдома вдається не всім, та й зачиняти двері на замок – не найкращий метод захисту. У поліції радять встановлювати грати на вікнах жителям перших чи останніх поверхів. А у незнайомців, які приходять до вас в гості, перевірити лічильник чи то глянути сантехніку, обов'язково просити документи. Є такі способи промоніторити помешкання, це, так би мовити, фальшиві співробітники комунальних служб. Що хотілося б порадити, в першу чергу, це перевіряти документи. Якщо до вас прийшов співробітник, як він представляється, водоканалу або газової служби, в них повинні бути в обов'язковому порядку бути посвідчені особи. Треба приділити дуже велику увагу щодо технічної захищеності своєї приміщення. Тобто це вікна, це двері. Ну і, звичайно, встановити сигналізацію. Тож, перш ніж відправитись на відпочинок, добре прослідкуйте, чи захищене ваше житло, аби відпустка потім не завершилась неприємним сюрпризом.